Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. І з вами ведуча Валерія Майна. Сьогодні 14-й день нашої боротьби, яка наближає перемогу до України. А ще 208-ма річниця від дня народження символа української нації Тараса Шевченка. Кобзар наче дивився у сьогодення, коли казав «Борімося, поборемо, нам Бог помагає, за нас правда, за нас слава і воля святая». Поборемо обов'язково, у нас для цього є безстрашні люди та влучне слово. Тож далі про головні події на цю годину. Сьогодні, 9 березня, у день народження Тараса Шевченка, українців закликають долучитися до всеукраїнської акції «Шевченко закликає, Україна перемагає». Для цього треба викладати у соцмережах відео або дописи з уривками чи ілюстраціями до творів видатного українського письменника із хештегом «Шевченко закликає, Україна перемагає». На думку авторів, така акція допоможе людям відволіктися та підняти національний дух. Зокрема, рятувальники Дніпропетровщини вже надихнулися творчістю славетного кобзаря. Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді рятує. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина. Йому завжди усього мало. Де тільки всралося чи стало, уже волає. Тут все ісконне і його, та хай тебе ухопить кат. Який же ти, мій собрат? Живи у рідному краю, котись в Московію свою, і раз причина тут така, і дорога в тебе не близька, то я тобі, як друг і брат, піддати можу і підзад. Щоб не морочив голови і летів до самої Москви. Дніпропетровщина від ворожих військ захищена. Ніч минула без атак чи обстрілів. Військ окупанта в регіоні не зафіксовано. Про це на брифінгу розповів голова Дніпропетровської обласної ради, заступник керівника Ради оборони області Микола Лукашук. Вся критична інфраструктура працює. У людей є світло, вода та тепло. Лікарні забезпечені всім необхідним. У магазинах є харчі, в аптеках – ліки. А на заправках – паливо. Щодо ракети, яка впала вчора на шкільному стадіоні в селі Григорівка Синельниківського району, то наразі з'ясовано. То був уламок ракети, який збила наша ППО. Приводу для хвилювання немає. Проте, почувши сирену, йдіть в укриття, наголосив посадовець. Головне, про що хочу сказати нашим мешканцям нашої області. В області дійсно спокійно. ПВО працює, ЗСУ працюють, тероборона підготовлена. Я вдячний нашим військовим, які дали нам такий великий термін для того, щоб ми підготували, максимально підготували нашу область до оборони. Вимкніть світло. Той, хто не вимикатиме освітлення на ніч, залишиться без нього зовсім. Про це попередив начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міськради Руслан Мороз. В умовах війни дуже важливо дотримуватися режиму світломаскування. Це допомагає зробити будівлі менш помітними для ворога. Однак деякі дніпряни нехтують цими правилами. Після комендантської години все має бути в темряві. І підприємства, і магазини, і будинки, і прибудинкова територія. Ми ще робимо попереджальну роботу, але вже погрожуємо, що це останній раз. Тому що ми також розуміємо, що в такий час не треба залишати людей без світла, але їх вже будуть відмикати у випадку порушення. Не хотіли їхати, але довелося, бо навкруги падало все більше бомб та снарядів, а деякі райони практично зруйновані вщент. Так розповідають люди про свою втечу з Харкова. Наразі їх розміщують у Дніпрі в центрах допомоги біженцям з гарячих регіонів України. Один з таких працює на вулиці Байкальській, 12А. Щодня тут знаходять прихисток та гарячий обід до сотні переселенців. Крім харків'ян, жителі Лисичанська та Волновичі. Новахи. Чимало людей приїхали зі своїми домашніми улюбленцями. Є навіть равлики та ігуани.
Зупинилася у Дніпрі і Марія з рідними. Загалом їх виїхало з Харкова 11-ро, а ще з ними – кіт, дві собаки та два хом'яка. Жінка каже, обстріли не припинялися, тож вирішила залишити місто і рятувати дітей. 9 днів було в убіжищі. Наші дома ще ціли, наш квартал. Нас 11 чоловік виїхало, це родственники. Ну, отак. Так все время під сигналами, всіми страшно. Там, де ми жили, 3 дні світа не було. Вот. А ми в підвалі там просто були, кой-какі условия. Вот. А в домі не було 3 дні. Печі електричні. Тобто люди виходили з під'їздів, устраивали костри, варили какой-то кондер, щоб накормити тих, хто залишився в під'їзді. Люди настільки сплотили, що... Тістечкам бій! У зв'язку з війною українці зіткнулися не тільки з новою реальністю, а й зі стресом. Аби якось вгамувати тривогу, у хід йдуть солодощі та снеки. Як заїдати стрес правильно – зараз розкажемо. Уже практично 2 тижні українці живуть у тривозі. Постійно скролять стрічку новин та прислухаються до сирен. Настрій на нулі, натомість стрес зростає. Усе це позначається на харчуванні. Через усі ці переживання, пов'язані з війною, я помітила, що в мене дійсно змінилося харчування. Якщо раніше я могла, наприклад, з'їсти кашу з м'ясом, то зараз я їм те, що робиться швидше, скоріше, наприклад, зроблю собі бутерброди. Також я помітила, що можу взагалі відмовлятися від прийомів їжі, наприклад, лускати насіння, або намагаюся підняти собі настрій солодким, їм забагато шоколаду. Бажання поласувати смачненьким та не дуже корисним – нормальна реакція на стрес, кажуть дієтологи. Однак не варто дозволяти собі зайвого. Їжа має бути легкою та нежирною. Не допускайте дефіциту білка. У вас кожен день повинні присутствувати яйця, риба, либо птиця, морепродукти, субпродукти, печень, пупи, сердечки. Это орехи, семечки обязательно, молочные продукты. Вот что-то из этого у вас должно быть в каждом приеме пищи. На втором месте это антиоксиданты и витамины. Откуда мы их можем сейчас получать? Из овощей, фруктов и ягод. Овощи, те, которые сезонные у нас сейчас доступны, это свекла, морковь, все корнеплоды, все виды капусты, в том числе квашеная. Из фруктов сейчас еще доступны яблоки, груши. Краще відмовитись від алкоголю, який покращує настрій, але одночасно нищить нервову систему. Не рекомендовано вживати кофеїн у понаднормовій кількості. Міцна кава чи чай збільшує неспокій і негативно позначаються на концентрації. Із напитків зараз краще всього підходять вода, особливо гаряча вода. В воду можна додати пищові ефірні масла. Також в воду можна додати цедру, апельсина, лимона, чого угодно, так, щоб вам було вкусно. Це трав'яний чай, це шиповник, ромашка. Тобто розбавляйте, будь ласка, кофеї і чаї і не допускайте їх ізбитків. Але в нинішній ситуації потрібно бути готовим до всього. Тому дієтологи радять запастися калорійними продуктами тривалого зберігання. На випадок, якщо доведеться довго перебувати в підвалі чи бомбосховищі. Це можуть бути консерви, злакові батончики, сухофрукти та печиво. І пам'ятайте про воду. Без неї точно ніяк. Дар'я Пшнична, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Не матюча, а громадянська позиція. «Укрпошта» показала найкращі ескізи марок з тематикою «Руський воєнний корабль» іді, ну, ви самі знаєте куди. Нагадаємо, цей напрямок вказав у перший день війни один із прикордонників на острові Зміїний. З майже 500 ідей, які надсилали українці на конкурс, обрали 20. І тепер у кожного є можливість обрати з них найкращу. Марку-переможницю надрукують та з нею можна буде надсилати листи та за кордон. Голосування до 10 березня. Свій голос залишайте під дописом «Укрпошти» у Фейсбук. Покинуті тварини України – так називається телеграм-канал, який створили небайдужі для допомоги чотирилапим, яких покинули під час війни. У повідомленнях люди діляться, як прихистити вухастиків, як нагодувати та шукають транспорт для перевезення. Крім того, усі охочі можуть допомагати притулкам, де покинуті тварини знаходять прихисток. Долучайтеся за посиланням, яке бачите на екрані.
Киці – захисниці. Дніпровська художниця Анна Тітова створила серію малюнків на військову тему. На картинках – милі котики з блакитно-жовтими очима та зброєю в лапах. Вони – символ українського народу, який уже другий тиждень поспіль дає відсіч російському агресору. Перший намальований пухнастик – подарунок коханому, який пішов до тероборони, каже художниця. А потім вже з'явилися котики ЗСУ. Авторка запевняє, така творчість – не відпочинок, а робота. Усі кошти, що надходять від продажу картинок, йдуть на допомогу українським захисникам. У планах Анни намалювати щонайменше 365 котиків, а потім із цих зображень створити календар. У мене дуже багато ідей з того, які потрібні бути ще котики. І котики усіх служб, і усі котики з мемчиків, і там баба Надя, і та жіночка, що збила дрон банкою з помідорами, і ті цигани, що вкрали танк. Я малюю одразу на крафтовому папері, спочатку роблю на ньому ескіз простим малювцем, а потім наношу тіні. І ще корисна інформація на останок. Якщо ви вирішили евакуюватися, то «Укрзалізниця» опублікувала графік потягів на 9 березня. Із Дніпра йтимуть такі поїзди. О 14:00 Дніпро-Львів, о 14:26 Дніпро-Трускавець, о 16:39 Запоріжжя-Рахів. Додаткові три евакурейси були сьогодні вранці. Ще один буде о 15:00 Дніпро-Трускавець. Разом ми сила, разом подолаємо всі випробування. Ворог може спробувати забрати в нас все, крім волі та права обирати життєвий шлях. Ми будемо битися і переможемо. Усі українці чинять опір, щоб показати, що вільний світ не боїться тиранії. Усе буде Україна, весна переможе.